Вже понад два роки швидка допомога не доїжджає до чернівчан на провулок Лемківський. А все через перекопану дорогу, яку залишили робітники під час будівництва дренажної системи. Зі своєю проблемою люди звернулися до депутатів міської ради. 2,5 роки чернівчани, які живуть на першому провулку Лемківському, чекають на завершення будівництва дренажної системи на їхній вулиці. Адже через викопану яму батьки бояться випускати дітей на двір без нагляду. Швидка не може під'їхати до їхніх будинків. Це вже третє звернення, яке вони пишуть. Дана ділянка не огороджена, там граються діти і ніяких позитивних кроків там не відбувається. Директор департаменту ЖКГ Ярослав Кушнірик запевнив, у 2019 році всі роботи будуть завершені. В минулому році кошти на завершення цих робіт не були закладені, в цьому році кошти в бюджеті є і роботи мають бути зроблені. Крім цього, на сесії депутат Ростислав Білик повідомив про проблему, з якою вже 9 місяців борються мешканці багатоповерхівки на вулиці Авангардній, 7Б. Навесні минулого року депутати міськради підтримали рішення прийняти цей будинок у комунальну власність чернівців. Здійснення цієї процедури людям було потрібне, щоб створити власне ОСББ. Проте ліквідаційна комісія управління МВС так і не передала потрібні документи департаменту житлово-комунального господарства, каже депутат Ростислав Білик. Світло вони платять по більшому тарифу. 9 місяців будинок невідомо де знаходиться, він не обслуговується, не прибирається, вибиті вікна. І вони з нетерпінням чекають як скорішого передачі і створення на його базі ОСББ. 25 голосами за депутати проголосували за те, щоб пришвидшити дії ліквідаційної комісії. Мар'яна Бондарюк, Роман Палатик, Чернівецький промінь.